Привіт, хлопці та дівчата! З вами Христина Ярема, і це черговий урок української літератури. Підготуйтеся, будь ласка, до заняття, візьміть ручку, зошит та хороший настрій. Розпочнімо нашу роботу зі знайомства з трьома картинами українського художника Олега Шупляка. До вашої уваги полотна «Над рідною землею», «Над гніздом» та «Берегиня з піднятими крилами». Який образ є спільним для всіх трьох робіт? Правильно, образ лелек. Саме ці птахи досить часто зустрічаються в різних мистецьких творах. Адже вони є провісниками весни, уособленням добра, злагоди, затишку, сімейного добробуту і любові до рідного краю. На цьому уроці ми відкриємо для себе творчість Микити Годованця та його байку «Голуб і лелека». Познайомимося ближче з Микитою Павловичем Годованцем, українським поетом-байкарем. Народився він у селі Вікнені на Поділлі, нині Кіровоградська область, у багатодітній бідній сім'ї. Його батьки не здобули освіти, але зробили все можливе, аби їхні восьмеро дітей були освіченими. Микита був наймолодшим, змалечку любив навчатися, багато читав. Микита Годованець так згадував про своє дитяче читання. Цитую. «Ухопив я обома руками цю книгу і бігцем подався в шкільний сад, захопивши з собою якийсь підручник та зошит, примостився під яблунею. То був Кобзар Тараса Шевченка. Ні про Шевченка, ні про Кобзар я ще нічого не чув. Розгорнув, читаю. О, матінко! Українська книжка! Чисто ж так мати моя говорить. Звикаю до незнайомого правопису, читаю один вірш, другий, третій, а серце горить, грає, кипить. Ой, як же гарно, як цікаво!» Кінець цитати. 1906 року закінчив вчительську школу. Навчався на дворічних курсах підготовки до університету. Вчителював у сільських школах, як Григорій Сковорода та Леонід Глібов. Працював також редактором газет. Життєвий шлях митця був нелегким, адже радянська влада забороняла висловлювати свою патріотичну позицію, тож письменника переслідували. Як і Тараса Шевченка, Микиту Годованця заслали на 10 років у далекий схід Росії на Колиму. Однак він не здався, відбув заслання, продовжив літературну діяльність. Його перу належить декілька збірок байок – «Заяча математика», «Конвалія і лопухи», «Байки і фрашки», які стали помітним внеском у розвиток української байки. Перекладач Феофан Скляр писав, цитую, «Понад 1000 творів, що вийшли з-під його пера – це справжня ріка мудрості. Початок її у джерелах фольклору, в казках і прислів'ях, у піснях і думах. І недаремно його називають патріархом української байки, бо через усе своє життя проніс він у серці незрадливу відданість до цього бойового жанру літератури». Кінець цитати. Час познайомитися з мудрістю байок Микити Годованця. Прочитаємо байку «Голуб і лелека». Якось-то навесні, коли настали теплі дні, лелека звірів прилинув на дороге гніздо своє, що восени покинув. В житті усякоє. Домашній голуб запитав, де, друже, був, що чув? До вирію літав. Злякався, вітер в уші свище, і з півночі повіяв холодище, за ним повзе страшна зима. А в вирію зими нема. Природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з усміхом йому, тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай, і повернувся на Вкраїну? Бо це мій рідний край. Любов до рідного – могутнє диво. Нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є. Зове вітчизна й путь далека, і ти летиш, як звирію лелека, в гніздо своє. Чи бували ви, хлопці і дівчата, у далеких краях?
Як довго ви там знаходилися? Чи хотілося вам повернутися додому? Поставте відео на паузу та обговоріть ці запитання з рідними чи близькими, вчителем чи вчителькою, однокласниками, однокласницями. Щодо мене, то я бувала в чужих краях, але кожного разу мені хотілося повертатися додому, що й робила. Усюди на світі добре, але вдома найкраще. Правда, ця байка відрізняється від тих, які писали Григорій Сковорода та Леонід Глібов. Вона сповнена патріотизму. Що ж таке патріотизм, спитаєте ви? У словнику іншомовних слів знаходимо таке визначення цього поняття. Патріотизм – любов до батьківщини, до свого народу, відповідальність за долю вітчизни, готовність служити її інтересам. Тему патріотизму в байці Микита Годованець втілив через алегоричні образи лелеки й голуба. Лелека – людина, яка, як і птах, часто буває на чужині, але завжди повертається додому, до свого рідного краю. Цитую. «Любов до рідного – могутнє диво, нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є. Зове вітчизна й путь далека, і ти летиш, як звирію лелека, в гніздо своє». Кінець цитати. До речі, саме в цих словах автор заховав мораль, тобто повчання. Як ви його розумієте, учні та учениці? Поставте відео на паузу та обговоріть це запитання з рідними чи близькими, вчителем чи вчителькою, однокласниками, однокласницями. Натомість голуб – людина, яка не є патріотом своєї країни, адже для неї важливий тільки практичний розрахунок. Байка написана віршованою мовою у формі діалогу, завдяки якому персонажі, тобто голуб і лелека, виявляють свої життєві позиції та цінності. Щоб вдало відтворити розмову героїв і відобразити тему любові до рідного краю, Микита Годованець використовує такі художні засоби. Епітети – теплі дні, дороге гніздечко, страшна зима, вічне літо, розхвалений рай, могутнє диво, путь далека. Метафори – повзе страшна зима, природа стрінула привітом, туга в серце б'є, зове вітчизна й путь далека. Порівняння – і ти летиш, як звирію лелека. І на завершення пропоную вам виконати підсумкове практичне завдання. Поставте відео на паузу та заповніть паспорт твору. Перевіряємо. Отже, назва твору – «Голуб і лелека». Автор – Микита Годованець. Жанр – віршована байка. Тема – розповідь про любов до рідного краю та її відсутність через діалог голуба та лелеки. Ідея – уславлення любові до батьківщини, повернення до рідного дому попри краще життя на чужині. На жаль, через російсько-українську війну багато українців та українок стали лелеками, які впевнено чекають на перемогу України і щасливе повернення додому. Саме цей образ і цей настрій втілили музичні виконавці Мамаріка та Як так у пісні «Лелека». До вашої уваги уривок. Знов мені дорогу далеку описать, побачить на хаті лелеку, описать, зробити до тебе. Пропоную вам створити власний медіатекст, а саме рекламу за сюжетом будь-якої вивченої байки. Дотримуйтесь такого алгоритму дій. Оберіть байку, на основі якої створюватимете рекламу. Розподіліть ролі між собою. Дизайнери створюють ілюстрацію. Копірайтери складають влучний креативний текст реклами, опираючись на мораль байки. SMM-менеджери поширюють рекламу в соцмережах. Продемонструйте кінцевий продукт однокласникам та однокласницям. Для кращого засвоєння матеріалу обов'язково загляньте в конспект. Виконайте тестові завдання. Шановні хлопці та дівчата, любіть і шануйте свій рідний край, його мову, історію, культуру і традиції. Завжди повертайтесь додому, адже недарма народна мудрість говорить – у ріднім краю, як у раю. Дякую, що були зі мною. До нових
зустрічей.